Всім привіт! Рада, що завітали на мій канал. Сьогодні в мене буде найвідповідальніша робота. Перший раз буду обрізати волотисту гортензію. Це в мене гортензія Wilms Red. Я її купила осінь 21-го року. І тамтого сезону вона в мене цвіла. І дійсно вона цвіла від світлого кольору до темного такого бордового червоного кольору. Квітки були, звичайно, не дуже великі. Але я думаю, що це просто вона ще молоденька і не відкрилася в повному, не показала всю свою красу. І так, що я знаю, що я надивилася і буду перший раз обрізати, це саме перше, що ми робимо. Обрізаємо всі дрібні, всі тоненькі, всі негарні пагони. Тобто ми маємо лишити самі основні грубі пагони. У мене тут такий хаос, вона така запутана, що я навіть не знаю, з чого і почати. От, ну, перш за все, я так думаю, що в нас будуть ось цей основний і ось цей основний. І так, якщо вона на нас молоденька, значить ми її повинні обрізати чим покоротше. Якщо вона в нас вже була досить таки старшого віку, можна сказати, то ми її обрізаємо значно вище. І ще один нюанс. Якщо ми обріжемо її на одну-дві почки, наскільки я зрозуміла, то квітки в нас будуть великі, а якщо більше двох на три і вище, то в нас він буде пишніший кущ, але квітки будуть значно менші. Так як мені без різниці, але кущ молодий, і я хочу, щоб він набрався, був в подальшому гарний, стійкий, і були пагони самі перші, такі грубші, щоб в подальшому тримали мій кущ, то я обрізаю її нижче. Стараємося з вами знайти, я так зрозуміла, ось цю ми гілочку обріжемо. Всі, що йдуть до середини, ми теж обрізаємо. Ось так. Ось ця в нас теж тоненька. Обрізаємо. От. І будемо так. Цю у нас теж. В мене переважно тут всі треба обрізати, а лишається тільки, напевно, що рахується ось ця почка. І оцю я обрізала. І так, ось тут у нас виходить почка і почка. Тут ми обрізаємо, де ось це розгалуження. Ну, принаймні, я так собі думаю. Зверху, косий, ось так. Ось таке в нас вийшло. Я думаю, що так саме краще, напевно, що буде. І вже звідси вона пустить пагони. І що з того вийде, побачимо літом. Так. Стільки ми обрізали, можна сказати, що ми всю обрізали. Ось таке. Але надіємося, що це тільки на пользу, на користь. Яка особливість Wilms Red? Це те, що вона одна із перших зацвітає. Не знаю, чи одна із, але що вона, то точно знаю. І що для неї характерний медовий запах. І саме основне, що не сказала, це початок обрізання, коли його робити. З того, що я слухала, це основне, коли нема сильних морозів, або коли взагалі їх нема, коли ще не напухли її почки і не почалося соковиділення. Якщо цього ще всього нема, то можна спокійно обрізати. Тому що коли вже це все відбувається з нею, вона вже проснулася, і така обрізка для неї буде... може бути критичною, або вона її погано переживе. А зараз покажу вам ще свої дві великолисткові гортензії. Одна з них дуже маленька, а одна вже трошки більша. От. Добре, що їх не потрібно обрізати, тому що, як ми знаємо, вони цвітуть на пагонах минулого року, новорічних. От, вона вже теж проснулася. Можна сказати. Ну, не ловить камера. От.
і внизу. Тому я надіюся, буде гарний кущ цього року. Минулого року вона дуже гарно цвіла. Перший раз в мене були такі гарні квітки. І надіюся, що цього року буде теж дуже таки красиво. От, і покажу вам ще одну маленьку. От, вона, правда, на тимчасовому місці. Я її планую пересадити цього року звідси, тому що вона тут не підходить трошки. От. Чітко видно багато нових молодих. І листочки значно більші. І вже досить таки гарно підросли. І ще покажу вам, як ростуть мої тюльпанчики, які я садила осінню. У мене є відео на каналі. Перша моя посадка в контейнери. Це були нарцизи, тюльпани і, як виявляється, гіацинти. Що для мене дивно. Це зразу видно, що я недосвідчена в цьому плані. І не розрізняю сильно тих цибулин. Але вже як є таке, надіюсь, буде теж дуже красиво. Отже, прогрес є, все росте. Навіть де-не-де вже появилися, от, будуть скоро розпускатися бутончики. І так, тут взагалі в нас мікс і нарцизи, і тюльпанчики. Тут так само. І тут переважно все де-не-де так само. Мікс-мікс. А тут в мене було два величезних таких. Я садила це задній план тюльпани, а передній план мали бути нарцизи. Ну, як виявилося, в мене на одному чітко видно, що не нарцизи, а гіацинти. А тут взагалі мікс. Тому, що маємо, то маємо. На другий раз буду більше тому приділяти увагу. Можливо, вже подивлюся, як конкретно відрізняються їхні цибулинки. Але надіюся, що буде теж красиво. От моя та травичка, її треба теж обрізати. По-моєму, називається ізолепіс. І так, що витягнула ще одну хризантемку. Вон там, бачу, є молоденьке. Треба її буде підляти і обрізати все сухе. Хай вона собі відходить помаленьку. Ось таке сьогодні було в мене відео. Кому сподобалося, підтримайте мене пальчиком вверх. Прокоментуйте, будь ласка, те, що я, можливо, зробила неправильно, як обрізала свою гортензію. Можливо, щось не так зробила, можливо, треба було по-інакшому зробити. Буде дуже цікаво, тому що в мене досвіду ніякого ще немає, а у вас, можливо, він є. Тому поділіться зі мною. Всім дякую за перегляд і всім па-па. Всім гарного настрою, гарного дня і скорішої нам перемоги. Па-па.